Вишивка «Мудрість віків» – така тема круглого столу у Іршавському будинку дитячої творчості, у рамках якого презентували виставку традиційного народного одягу Луганщини середини 19-го, початку 20-го століття «Евакуйована колекція». Ми розуміємо, важливість всіх оцих орнаментів, всіх оцих батьківських, дідівських речей. Це частина нашої історії, це частина нашої душі, це частина кожного з нас. Автор виставки «Самотужки» за два рази викупив усі експонати у місцевої жительки Луганщини. Варто додати, серед речей і сорочки, які вишивали її бабуся та мати. Колекція була вивезена із зони бойових дій, фактично врятована і зараз подорожує Україною. То мені не сподобалося, що людина з переляка, що на сьогодні-завтра зайдуть вороги, вона готова була все це спродати, щоб її на цих сорочках, як вона сказала, не спалили. Ці сорочки будуть речовим доказом того, що ви, русифіковане населення, все ж таки в душі своїй залишаєтесь нами, українцями. А це світлини зруйнованих соціальних закладів Луганщини, привезених з різних міст і сіл у зоні бойових дій АТО. Знутрі храма ця дірка, побачите алтар, засипаний щебенкою, ікона Миколи Чудотворця в осколках, побачите людей, ті, які тут ховаються, місцеві. Оці от книжки – це дитяча бібліотека районна. Оці дирамахи – це другий поверх районного будинку дитячої творчості. Те, що вони наші, ось вам свідчення. Малюнок дитячий Шевченка, 14 рік, це річниця Шевченка, і діти, так скажемо, ще наші були. І от серед оцих от книжок, ще зверніть увагу, будете підходити, ось книжки про Голодомор, це ми за них ховалися, коли відстрілювалися. Тобто смерті з потойбіччя нам допомагають. Поряд з експонатами вишитих сорочок з Луганщини – вишиванки з різних куточків Іршавщини. Це чудова культура наших предків, цей код роду людського. Вишивка є однією з найдавніших і традиційних напрямків саме в історії нашого народу, українського. І ми його передамо прийдешнім поколінням, щоб ми у цьому великому світі не розчинилися. Не пропали. Враженнями від побаченого і, власне, від самої ідеї подорожуючої евакуйованої колекції вишиванок діляться гості заходу. Не одні герої в ті, що воюють. Герої у ті, що дадуть українцеві українське. Якраз оце свідчить тому, що ми маємо бути всі разом. Чувство патріотизму, яке ви это делаете благородно и от чистого сердца, то есть от вас это чувствуется, но действительно оно передается, и надо, чтобы наше подрастающее поколение, то есть я говорю о детях, которые учатся в школах, чтобы они это действительно слышали и заряжались уже этой позитивной энергией. Это я трохи символичным зараз, что воин АТО стоит еще на том, чтобы сегодня зберегти и захистити культурну спадщину. До відкриття виставки долучилося і підростаюче покоління Іршавщини. Діти підготували для гостей заходу кілька концертних номерів у народному стилі. Серце моє плаче, серце моє плаче.